Вільям Шекспір Ромео і Джульєта Стислий Переказ ПРОЛОГ ХОР розповідає про те, що глядачам представляється історія кохання двох дітей, відомих сімей Верони, які ведуть між собою війну. Акт 1, сцена 1. Всі дії розгортаються у Вероні на площі. Розмова відбувається між Самсоном і ГРЕГОРІ. Вони є придворними в сім'ї Капулеті. Один люто заявляє, що готовий битися з сім'єю Монтекі, але другий ж проти. Він все-таки думає, що втручатися в цю війну не потрібно. На площу приходять Абрам і Балтазар. Сапсон затіває бійку. Бенволіо, помітивши початок бійки, намагається її зупинити, але тут з'являється Тібальт і висміює його. Бійка триває, і в неї втягуються прихильники обох родин. Тут з'являються подружжя капулеті. Слідом з'являються Монтекі. Голови сімейст хочуть вплутатися в бійку, але дружини їх зупиняють. З'являється князь, який в люті наказує припинити всі бої і розійтися по домівках. Але ось Монтекі і Бенволіо залишаються на площі. Подружжя хвилюється за стан Ромео. Він останнім часом сумний, і Бенволіо каже, що з'ясує все. Виходить Ромео. А його батьки видаляються. Він розповідає свої думки Бенволіо, і, виходячи з цього, він робить висновок, що Ромео просто закоханий. Сцена друга Граф Паріс вирішує взяти в дружину Джульєту, якій ще не виповнилось 14 років. Але її мати каже, що донька зовсім молода, і головне це рішення дочки, тому запрошує його на свято, що відбудеться в їх будинку. Вона все таки має надію, що молодий чоловік зможе знайти собі іншу супутницю. Ромео і Бенволіо також знають про свято і збираються прийняти в ньому участь. Ромео мріє зустріти там Розалінду він любить її без пам'яті. Сцена третя мати розповідає Джульєті, що граф хоче взяти її за дружину. Вона дуже позитивно про нього розказує. Джульєта, яка навіть і не замислювалась про заміжжя, каже, що подивиться на нареченого. Сцена четверта ніч. Одягнені в маскарадні костюми люди, серед яких Ромео, Бенволіо і Меркуціо відправляються на свято в будинок капулеті. Але Ромео здається, що трапиться біда, яка можливо навіть закінчиться загибелю. Він викладає, що не чекає добра і щось зародиться у темряві сьогоднішнього балу. І це значно скоротить його життя. Сцена п'ята Ромео помічає дівчину на балу, яка дуже світла і зовсім не підходить для цього світу. Він говорить, що, виявляється, до цього дня не знав справжньої краси. Але тут Тібель зауважує Ромео, він відчуває бажання побитися з ним. Але Капулеті зупиняє його. Говорить йому, що не дозволить битися в своєму будинку і закликає його просто веселитися. Ромео вдається поговорити з Джульєтою. За розмовою вони цілуються. Тут з'являється годувальниця, яка кличе дівчину до матері. А Ромео дізнається, що це дочка сім'ї, з якою воюють Монтекі. Ромео і його друзі йдуть з балу. Джульєта теж дізнається, що він з родини Монтекі. Акт другий. Сцена перша. Дія триває біля стін, які ведуть в сад будинку Капулеті. Ромео закоханий і бажає зустрітися з тією, яка змогла затьмарити його серце. Бенволіо кличе Ромео, але він не відповідає йому і тікає в сад капулеті. Маркуціо передбачає, що не потрібно його розшукувати, і взагалі, можливо, він вдома вже спить. Сцена друга Сад капулеті. Потрапивши в сад, Ромео зауважує, що на балконі стоїть Джульєта. Вони знову розмовляють, освічуються у коханні, вони щасливі. Джульєта готова піти за ним хоч на край світу, і почуття до Ромео дуже сильні. Але тут з'являється годувальниця і вони змушені розлучитися. Ромео вирушив до духовного наставника отця Лоренцо. Він хоче, щоб він їх негайно повінчав. Сцена третя. Ромео в келії у Лоренцо. Він повідав йому про зустріч з Жюльєтою і просить зв'язати їх узами шлюбу швидше, так як не уявляє життя без коханої. І Лоренцо обіцяє все владнати і призначає час. Сцена четверта Бенволіо і Меркуціо обговорюють лист, який принесли від Тібальта для Ромео. Вони думають, що так він викликає його на дуель. Тут заходить Ромео, який говорить, що у нього є важлива справа. На вулиці з'явилася годувальниця. Вона шукає Ромео на прохання Джульєти. Він їй каже, що його наміри чисті і щирі, і просить віддати Джульєту, щоб вона до полудня прийшла на сповідь Лоренцо їх повінчає. Сцена п'ята. Годувальниця приходить і передає все, що сказав Ромео. Джульєта щаслива. Сцена шоста. Дія відбувається в келі отця Лоренцо. Він проводить таємний обряд вінчання закоханих. Але попереджає Ромео, щоб він пригальмував свою пристрасть і запал. У всьому має бути відчуття міри. Акт третій. Сцена перша. На площі Верони Бенволіо говорить Меркуціо, що краще піти, тому що скрізь каполеті. Але на площі з'явився Тібальт і починає лаятися з друзями Ромео. З'являється і сам Ромео. Меркуціо починає його ображати. Але він не має наміру з ним сваритися і хоче розійтися мирно. В розмову втручається Меркуціо, який говорить, що Ромео зганьбився і дістає шпагу. Ромео хоче припинити бійку, але тут Тібальт поранив Меркуціо і зник. Меркуціо помер. Ромео почав битися з Тібальтом, який повернувся і все закінчується вбивством. Бенволіо каже, що йому необхідно піти. На площі з'являються дві сім'ї. Бенволіо розповідає князеві все як було насправді. Князь в люті. Він вирішує, що Ромео треба вигнати на чужину, а сім'ї, які ведуть міжособну війну, яка й так його дістала, будуть платити штраф. Сцена друга Джульєта очікує Ромео. Годувальниця розповіла їй, що він вбив тібальта. Джульєта сварить його, але схаменулася, що вона звинувачує свого чоловіка. Її ще більше впадає в розпач за те, що його вигнали з міста. Вона знає, де Ромео зараз, і вона каже, що знайде його. Джульєта віддає кільце для нього і просить сказати йому, щоб він прийшов до неї попрощатися. Сцена третя. Священник повідомляє Ромео, що князь вигнав його з міста. Він увічає, адже тепер йому доведеться розлучитися зі своєю коханою. Хтось стукає в двері, це годувальниця. Почувши, що його дружина страждає через нього, намагається себе вбити, але Лоренцо вдається запобігти це і закликає вести себе як чоловік. Духовний наставник розповідає Ромео, що йому просто щастить. Адже жінка жива і любить його. Він теж живий і лише вигнаний з міста. Він придумує для нього вихід. Вночі Ромео відправиться до дружини, щоб утішити її, а на світанку вирушити мантою. Він спробує знайти привід, розповісти про їх союз і примирити сім'ї. Тоді можна попросити, щоб Ромео пробачили і повернули. Годувальниця дає йому перстень. Ромео прощається з Лоренцо. Сцена четверта. Граф Паріс прийшов свататися. Батьки вирішують, що весілля відбудеться через два дні. Але так як зараз Раур, то вінчання пройде в колі найближчих людей. Мати відправляється розповісти про їх рішення Джульєті. Сцена п'ята. Вони прощаються з Ромео і ніяк не можуть відпустити один одного. Тут з'являється годувальниця, яка каже, що до неї іде мати. Мати каже, що Жульєта через два дні виходить заміж за Паріса, але вона категорично не хоче за нього заміж. Тут у кімнаті з'являється батько і чує про відмову. Він розлючений і не бажає слухати її. Він дає їй подумати два дні. і якщо вона хоче бути його донькою, то вона вийде за нього заміж. Батьки видаляються з кімнати. Жльєта ридає і питає ради у годувальниці. Вона каже, що поки немає ромео, Джульєта може вийти заміж. Джульєта розуміє, що годувальниця не на її стороні і звертається по допомогу до отця Лоренцо. Акт четвертий сцена перша. Граф Паріс розмовляє з Лоренцо про весілля з Джульєтою. Тут з'являється Джульєта і Паріс починає розмовляти з нею і називати її своєю дружиною. Але Джульєта намагається всіляко залишитися з Лоренцо. Вона готова на все, тільки б не виходити за Паріса заміж. Вона каже, що не може вийти за нього, тому що у неї вже є чоловік. Вона просить допомоги у уця Лоренцо. Той дає їй зілля, яке зможе допомогти уникнути цієї ситуації, але говорить, що вона повинна бути сміливою і рішучою. Вона погоджується. Лоренцо дає пораду їй піти додому. І вибачитися перед батьками, і дати свій дозвіл на шлюб. Уночі, коли вона залишиться одна в своїх покоях, їй необхідно випити все до краплі. Після цього вона засне дві доби, але всі візьмуть її за мертву і поховають у родинному склепі. Лоренцо ж повідомить Ромео, і він буде з нею, поки вона не прокинеться, а потім вони поїдуть разом. Джульєта забрала пухерець і вирушила додому. Пообіцявши, що зробить все, як велить Лоренцо. Сцена друга. Батько Джульєти говорить, що потрібно готуватися до весілля. Він сподівався, що Лоренцо вплине на прийняття рішення. Заходить Джульєта. Вона вибачається і погоджується на шлюб. Батько дуже зрадів і вирішив зіграти весілля на наступний день. Він йде, щоб повідомити Парісу радісну звістку. Сцена третя. Джульєта просить залишити її одну. Вона сумнівається, питає зілля, сприяє воно, чи залишиться вона в здоровому глузді. Але потім все ж таки випиває настоянку Лоренцо. Джульєта швидко заснула. Сцена четверта Будинок капулеті. Всі активно готуються до весілля. Батьки щасливі, мати Джульєти відправляє годувальницю розбудити дочку. Сцена п'ята. Заходить годувальниця і починає будити Джульєту, але зауважує, що вона не дише. Джульєта померла. В домі з'являється парі з музикантами і Лоренцо, але їм повідомляють жахливу звістку, що Джульєтта мертва. Всі вони страждають по-різному. Лоренцо каже всім, що не треба нарікати, бо вона зараз на небесах в раю. Він каже, що її тіло треба посипати розмарином і перенести в склеп. Акт 5. Сцена 1. Дія відбувається в мантує. Ромео йде по вулиці і міркує, думає над віщим сном, який якби передвіщає радість. Він побачив себе мертвим, але Джульєта змогла оживити його, поцілувавши. Він зустрів Балтазара, і той розповів, що Джульєта померла. Ромео вирішує повертатися і теж померти разом зі своєю коханою дружиною. Він іде до аптекаря і хоче купити у нього отруту, щоб отруїтися. Аптекар спершу пручається і не хоче йому продавати, тому що вмонтує стратять за продаж отрут, але потім погоджується продати за великі гроші. Отрута діє з самого першого ковтка. Він хоче випити його біля могили дружини. Сцена друга. До отця Лоренцо приходить Джованні. Він повинен був доставити лист в мантую для Ромео, але не встиг цього зробити. Лоренцо це дуже турбує, тому що Ромео повинен був дізнатися все із листа. А Джульєта ось ось повинна пробудитися, і чернець збирається йти до склепу, щоб після її пробудження вкрити її в келії. Сцена третя. До склепу капулеті приходить проститися з Джульєттою Паріс. Він не бажає привернути увагу, тому залишає пажа на вулиці і каже, щоб той свистів, якщо хто-небудь з'явиться. Паж починає свистіти, бо побачив людей. Вони ховаються з парісом у кущах. З'являється балтазар з Ромео. Ромео вручає йому листа для батька і каже, щоб він його залишив так, як хоче побачити свою дружину. Паріс, помітивши Ромео, подумав, що він хоче споплюжити його кохану. Ромео не впізнає його в темряві і каже йому, що хоче померти поруч з коханою, але той не вірить. Між ними зав'язується бійка, в якій здобуває перемогу Ромео. В убитому він впізнає Паріса, співчуває йому, який також був закоханий у Джульєту. Він почав розмовляти з дружиною, говорити про її красу, про свою любов, потім випиває отруту. До склепу йде батько Лоренцо. Біля входу він зустрічає Балтазара і дізнається від слуги, що Ромео вже там півгодини. На плитах він побачив тіла в крові і поруч мечі. Це були Ромео і Паріс. Цей же момент пробуджується Джульєта і бачить свого чоловіка. Вона цілує його в губи, сподіваючись, що зможе отруїтися, але поряд помічає кинджал і встромляє його в груди. Слуга Паріса кличе варту звуть князів Монтекі і капулеті, і з ними йде Лоренцо. Коли князь побачив загиблих, то він сказав, що хоче знайти тих, хто це зробив. Монтекі каже, що сьогодні померла його дружина, тому що не змогла пережити розлуку з сином. Дві сім'ї подивилися на своїх дітей, які були вбиті в ім'я своєї любові. Лоренцо починає розповідати трагедію, яка трапилась. Вислухавши його, Ескал став питати Балтазара. Він також розповів все, що знав. Князь читає лист Ромео, де повністю підтверджуються слова Лоренцо тоді він звернувся до сімей, що це для них послужить уроком сім'ї міряться.